Вітаю. Розкажіть нам, будь ласка, це я наскільки вже отак дивилася в анонсах. Це буде перший в неділю, в якій годині ви зараз нам якраз розкажете, але теж далеко не останній виступ, саме не виступ, а оця така феєрія, як ви її назвали. Так, розкажіть, що там буде, як до цього зараз готуєтеся, і коли будуть проходити безпосередньо самі бали? Ну, звичайно, йде зараз остання вже підготовка, інтенсивно, вже зведена репетиція і з оркестром, хором, балетом, тому вже прем'єра відбудеться 18 грудня, усіх запрошуємо. Чекаємо діток. Ось хочемо подарувати в ці такі дні, знаєте, буремні, але дітям хочеться подарувати все ж таки казку, різдвяний настрій, створити для них таку атмосферу, щоб вони відчули і з нами разом відпочивали і відсвяткували. Це буде якийсь такий інтерактивний захід, бо наскільки я зрозуміла тут, що діти теж зможуть брати в чомусь участь, щось навчитися. Якось це все буде відбуватися. Ну, звичайно, це буде як своєрідний майстер-клас, але щоб батьки не думали, що це тільки танці, це, звичайно, різні будуть і ігри, і ми навчимо деяких танців, які танцювали колись на балу наших діток, ну і різні, знаєте, так відкрию вам закулісся, різні конкурси і різні спецефекти, фокуси і так далі наші артисти підготували для наших діток. Ну, це буде якраз, власне, прем'єра, а далі, ну, можливо, комусь не виходить, або від своїх потім почує знайомих про те, що сподобалося, все класно і теж хочу завітати. Як довго будуть тривати подібні заходи і чи це єдиний елемент ну, такої різдвяних заходів, які готує Хмельницька філармонія? Це буде ще проходити 28 грудня. Ось ми, звичайно, чекаємо. І 4 січня наступного року. І ще будете подібні заходи, неподібні, щось для дітей організовувати? Чи це достатньо така громістка робота і кропітка, і потрібно залучати ледь не усіх? Ну, звичайно, це дуже кропітка робота, це працює весь колектив філармонії, ось, і ансамбль «Козаки Поділля», і симфонічний оркестр, тому це такий великий масовий проект для наших дітей.